Давайте тепер про ще одне дуже важливе питання на фоні нових тарифів. Це, звичайно, субсидії. От у проєкті бюджету передбачено на це 55 мільярдів гривень, але цю суму визначали ще до підвищення ціни на газ. Саме тому президент України вже доручив уряду збільшити фінансування субсидій. Як президент я поставив уряду дуже жорстку вимогу для того, щоб ми маємо захистити людей. Розширити програму субсидій, збільшити кошти на виконання цієї програми, аби від зростання тарифів не постраждали найменш захищені верстви населення. Взагалі будь-хто, для кого це підвищення є критичним.